У селищі Оржів троє місцевих жителів віком від 18 до 22 років отримали ножові поранення. У поліції розповіли, ввечері 15-річний хлопець із Зорі із 18-річним товаришем відпочивали в кафе, де у них виник конфлікт з іншою компанією, але швидко вичерпався. Повертаючись через деякий час додому, юнаки зупинились поблизу одного з будинків. Там знову зустріли чоловіків із кафе, які зробили зауваження, що ті надто шумлять. Після цього почалася бійка, під час якої молодші хлопці завдали старшим ножових ударів. Нападники залишили поранених і втекли. Швидку медичну допомогу викликала небайдужа сусідка, яка, почувши крики, виявила потерпілих на своєму порозі. Усіх трьох жителів Оржева із колото-різаними ножовими пораненнями ніг госпіталізували у лікарню. Двом із потерпілих загрози життю та здоров'ю немає. Третій після оперативного втручання перебуває у важкому стані. За фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням предмету заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Вилучені розкладний ніж та ніж-кастет правоохоронці у рамках кримінального провадження направлять на експертизу.